Колона автомобілістів заїжджає до Тернополя. Учасники автопробігу з прапорами їдуть вулицями міста. Серед них тернополянин Андрій Тукало. Ця акція, вона спрямована на те, щоб влада звернула увагу на проблему наркоманії в нашій країні і на продаж наркотиків в нашій країні. В кожному місці долучалися реабілітаційні центри. Нас гарно приймали в кожному місці, були раді нам люди, бо ця акція, вона ще й така якби патріотична до Дня Незалежності України. Автомобілі їдуть проспектом Степана Бандери, вулицею Богдана Хмельницького та через вулицю Чорновола заїжджають на Театральний Майдан. Червоним це є роки нарко- або алкозалежності цих людей. І зеленим це вже написано роки свободи. Роман Петрів розповідає, не вживає наркотиків рік. Я прийшов в реабілітаційний центр, я тільки як два місяці я закінчив реабілітацію. Зараз в мене адаптація, але мені так співпало, що я зміг поїхати в шлях незалежних. Живу в свободі, я свободна людина, я можу будь-що робити, мені не треба ніякі ні наркотики, взагалі. Раніше я не міг навіть ні на рибалку чи кудись піти, я мусив щось вжити, щоб радіти життю, а зараз мені не потрібно. Ініціатор автопробігу Олег Коган розповідає, автопробіг стартував 15 липня у Маріуполі. За два тижні учасники побували в 21 місті. Ми вимагали, щоб перш за все було посилення відповідальності за наркоторгівлю. Раз, два. Ми вимагали, щоб перестало бути цей безлад і беззаконня по відношенню до християнських реабілітаційних центрів. Ми проїздили по Україні і ми об'єднались дуже багато людей. Леся Продоус, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.